Астрологічний прогноз на 17 листопада. Овен. Напружений день, оскільки доведеться витрачати час і сили на невирішені проблеми у відносинах з колегами або близькими людьми. День пов'язаний з серйозними провокаціями, втратами, образами, вірогідні емоційний зрив або нервові перевантаження. Постарайтеся уникнути конфлікту, перемикаючись на інші справи. Тілець. Вірогідні проблеми в сім'ї або з найближчими родичами. Однак знайте, що причиною всіх конфліктів є ваша власна надчутливість. Постарайтеся не приймати близько до серця випадкові зауваження. Проявіть стриманість і такт. Близнюки. Службові справи зажадають від вас максимальної концентрації, дисципліни і організованості. Не виключені проблеми в сім'ї або з найближчими родичами. Головна причина – ваш характер. Постарайтеся не приймати близько до серця випадкові зауваження. Рак. Цей день можна поділити на дві половини – невдалу першу і вдалу другу. Цілком може статися, що людина, від якої ви залежите, незадоволена вами. Будьте готові до серйозної розмови, так як наслідки можуть бути найнесподіванішими. Друга половина дня принесе вам мир і відновлення рівноваги. Лев. Конфлікти чи непорозуміння віднімуть значну частину часу і сил. Проте все одно ситуація складатиметься не на вашу користь. Можливо, вам доведеться зайнятися незапланованими справами. День пов'язаний з серйозними провокаціями, втратами, обманом. Не виключені різкі зміни настрою. Діва. Цього дня уважно поставтеся до фінансових операцій. Не варто робити великих покупок, укладати угоди. Слідкуйте за майном. Ймовірно, вам запропонують вигідну справу. Терези. Двоїстий день. Будьте готові до серйозної розмови з начальством. У другій половині дня ви відчуєте підтримку близьких людей. Проте неприємності початку дня не дадуть вам заспокоїтися. Можливо, вам потрібно продумати нову тактику поведінки. У цей день корисні фізичні навантаження. Скорпіон. День обіцяє бути вдалим. Він ознаменує зростання вашого творчого і ділового потенціалу. Хоча можлива деяка розгубленість через привабливі ділові пропозиції. Потрібно пам'ятати, що безкоштовний сир лише у мишоловці. Стрілець. Невирішені проблеми або невиконані зобов'язання зажадають від вас максимальної активності і швидкості реакції. Не виключено, що вам доведеться вирішувати кілька справ одночасно. Через наївність і довірливість ви можете потрапити в двозначну ситуацію і стати мішенню для злих жартів. Не виключені проблеми у відносинах з партнером або з найближчими родичами. Козиріг. Період активної боротьби і протистояння. Всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми і партнерами по роботі. Завзято, незважаючи уваги на можливі ускладнення і розчарування, йдіть до наміченої мети. Ваша виняткова працездатність принесе свої плоди. Будьте уважні до свого здоров'я. Водолій. День пов'язаний з суєтою, дрібними проблемами, втомою, вірогідні домашні клопоти. Доведеться розбиратися з накопиченими справами. Також можуть загостритися хвороби нервової системи. Ваше підкреслене невтручання в особисте життя близьких людей виявиться не зовсім правильним кроком. Проявіть ініціативу. Риби. Сьогодні зросте творчий потенціал. Ваш успіх буде залежати від рішучості і передбачливості. Зміни в матеріальному житті будуть сприйматися вами як належне. Постарайтеся не втрачати контролю над повсякденним і звичайним. Не чекайте кращих часів і доброї нагоди. Виробіть здатність до систематичної наполегливої праці. Це був астрологічний прогноз на 17 листопада.